Спляча книга. Василь Сухомлинський. На полиці, серед книг, про далекі країни і небачених звірів стояла велика цікава книга. У ній розповідалося про могутнього богатиря. Букви в цій книзі яріли, як розпечене залізо. Вона мала дивну властивість. Як тільки доторкнеться вогненне слово до людського серця, в ньому займеться вогник. І людина, в якої у грудях б'ється серце з цим вогником, стає могутньою і непереможною. Але минув уже не один рік, як книгу читали. Щотижня господиня знімала її з полиці, обережно витирала з обкладинки пелюку і знову ставила на полицю. Книга чекала, ось-ось її прочитають, та ніхто її навіть не розгортав. Часто до господаря приходили гості. Господар любив показувати книги. «Дивіться, які в моїх книг красиві палітурки». Стали вогненні букви меркнути, потемніли палкі слова. Могутній богатир, про якого розповідалося в книзі, заснув. Тепер уже на полиці стояла не вогненна, а спляча книга.